У поточному році 58 дітей на Закарпатті знайшли нові родини. Більшість всиновили громадяни України, тільки 14 – іноземці. За словами Світлани Якімеліної, з кожним роком дітей у дитячих будинках стає все менше. До прикладу, торік за цей період всиновили 51 дитину. 28 дітям із 10 родин вдалося зберегти родинні стосунки. Тобто ці діти не були розірвані. 5 дітей з однієї родини іноземців усиновили. Що стосується громадян України, також у цьому році у нас зафіксовано, що люди усиновили 5 дітей. Щоправда, це діти не з однієї родини, але одне подружжя. Тобто це дитячий будинок сімейного типу, який вирішив завершити свою діяльність в статусі дитячого будинку сімейного типу, натомість усиновили всіх дітей. Протягом останніх років спостерігається і розсиновлення. Хоча це одиничні випадки, але вони таки є. Не зійшлися в поглядах, чи то інші проблеми постали перед новими батьками та новими дітьми. Усе відтак встановлюють спеціалісти. Як показує практика, після негативного досвіду ті ж самі батьки не зважуються всиновлювати інше маля. Якщо беруть дитину і через 2-3 місяці приходять і знову пишуть, то це, напевно, говорить про те, що люди просто не готові до того, що в їх сім'ю увійде дитина. І тому нашою службою, як і колегами з інших областей, ініційовано, що незалежно, чи це усиновлення, чи це дитячий будинок сімейного типу люди хочуть створити, чи прийомну сім'ю, щоб ці люди в обов'язковому порядку проходили навчання. Ну, якщо ви вирішили стати батьками, для таких діток необхідно подати заяву, яку служба у справах дітей розгляне за 10 днів. Якщо питань не виникне, то на вас чекають курси, ознайомлення з банком дітей та усиновлення. Після вибору ви зможете поспілкуватися із дитиною. А далі питання часу. Складання акту усиновлення, заява, суд, реєстрація дитини і все. Ви маєте нового члена вашої родини, про якого потрібно піклуватися та, головне, любити.